він не встиг його побачити, не встиг дізнатися, хто в нього буде. Мені позвонив побратим його, і я пам'ятаю, як я казала, що як я тепер буду без нього жити, як я тепер буду з дитиною сама. Мені 21 рік, я до мами кажу, мамо, я що вдова? Це літні речі, які він залишив в частині. От. І мені його передали. І я пам'ятаю, як мені в ТЦК його віддавали, кажуть, напевно, там ще зберігся запах вашого чоловіка. Тому я його закрила, не відкриваю, щоб, не дай Бог, нікуди не пішов. Вона так, щоб вона якось нам допомагає. Просто вона просто є як його заслуг. Мені одна жінка сказала, що готуйся, ти будеш все вигризати. Ти нікому не потрібна, поки ти про себе не заявиш. Ніхто тобі не допоможе, поки ти цього не досягнеш. І так з першого дня його загибелі я борюсь. Борюсь за те, щоб його забрати, борюсь за те, щоб дати щось дитині, за те, щоб навіть просто зробити свідоцтво про смерть. Ой, акуратно. Дуже важко, бо я дивлюсь на неї, вона посміхається, вона робить якісь нові звуки, якісь смішні штучки дитячі. І дуже страшно, коли ти дивишся на свою дитину і плачеш. Бо ти розумієш, що нема з ким поділитись. Ось так. Хто це вже пробує підтягуватись? Хто це пробує? І її улюблене місце – це дивитись на це фото, яке там висить. Вона може просто туди, ну, півчаса. Перші рази я реально плакала. Я просто розривалась від цього. Зараз я вже така, дивись. Це твій папа і твоя мама, і ти там теж є в животіку, так що папа з тобою спів сфоткатись.